сьогодні, в понеділок, знаєте, от коли люди прокидаються, у них одразу є запитання: а чи потрібно прокидатися? А чому я знову сьогодні такий невиспаний? А що сьогодні за день? І сьогодні ми знайдемо відповідь і на це запитання. Проте не тільки на це запитання ми знайдемо з вами відповідь. Так, ми запросили до нас Ольгу Маслову. Це кандидатка біологічних наук, співвласниця наук поп-ініціативи «Нобілет», ведуча подкасту «Як по маслу», співавторка книги «Коли ще нарешті виспіся». Тому ось це питання я собі задаю. Скажіть, будь ласка, чому зараз наука така популярна? Ну, наука завжди насправді має бути популярна, тому що без наукових досягнень наш світ, в принципі, би зупинився десь на рівні печерної людини, і ми б не ставили собі дурних запитань, коли їхати на роботу, про що дивитись кіно і так далі. Ми б собі бігали за мамонтами. Але, знаєте, тут є така, ну, такий стереотип, можливо, або страх у людей, що дуже складно поринути в науку. В науку дійсно складно поринути, але це не виключає її із побутового життя кожної людини. Тобто не кожна людина має бути науковцем, до цього дійсно треба мати хист і особливий талант. Але кожна людина має визнавати, по-перше, авторитетність наукового підходу, бо так, у нього є свої недоліки, але він поки що найкраще, що вигадало людство. А по-друге, кожна людина, якщо задумається, там подивиться на свій смартфон чи буквально так навколо себе, там холодильник, там одне, там інше. І вона зрозуміє, що насправді цього всього би не було, якби над цим всім не працювали науковці. А мені, як біологині, ще завжди важливо підкреслити, що ви можете любити чи не любити біологію, але біологія всередині вас працює незалежно від вашої думки про неї. І тому нам значно було б комфортніше жити, якби ми хоча б трошки розуміли ті процеси, які в нашому організмі відбуваються. Не обов'язково на рівні кандидата наук, але хоча б на рівні, навіть я не буду казати шкільної освіти, бо це теж слизьке питання, але на рівні того, щоб якось себе більш адекватно відчувати. І от ви, в принципі, намагаєтеся доносити науку простими словами. Так, так, це моя місія, і з 2016 року це мій основний рід занять. Кажуть, що гуманітарій не може займатися наукою, а на якщо математики, це вже навпаки. Чи правда це, чи можливо ви спростуєте це? Ні, по-перше, мене вже одразу починає підкидати на слові гуманітарії, тому що це також не зовсім коректний поділ на фізиків, ліриків, технарів, гуманітарів. Окрім того, соціогуманітарні науки – це також науки, і в них також є свій понятійний апарат, свої підходи. І загалом наш мозок побудований таким чином, що йому насправді цікаво, як все навколо працює, і він насправді би і хотів це все вивчати, але просто тут уже вмикаються такі певні психосоціальні моменти, коли там комусь у школі вчителька не подобалась, когось там фізик образив в юності, у когось іще якісь свої комплекси на цю тему, і ми собі самі ставимо блоки і кажемо: а ні, я до цього не здатний. Для мене найгірша образа – це коли людина каже мені: ой, ні, я до тебе на твою наукпоп-лекцію не піду, я надто тупий для цього. Мене просто аж це підриває емоційно, тому що моя місія якраз у тому, щоб навіть тим людям, які себе вважають тупими, я не кажу, що вони дійсно тупі, але вони себе такими вважають, донести складні речі так, щоб їх це хоча б зацікавило, а далі вони, можливо, зануряться і трошки повільніше в своєму темпі розберуться із тим питанням. Ви знаєте, у нас вже написано, що ви співзасновниця наукпоп-ініціативи «Нобілітет». Так. І у вас була така цікава стаття в соціальних мережах про те, що навіть бізнесменам потрібно слідкувати за Нобелівськими преміями. Чому це саме так? Тому що повертаємось до того, що наука нас оточує. І наука завжди трошечки от в міжчасі, тобто вона трошечки на півкроку в майбутньому ніби. І бізнес, який вловлює ці тенденції, ці тренди розвитку інтелектуального всього суспільства, цей бізнес завжди буде теж попереду, тому що він буде розуміти, куди ми можемо дійти. А для бізнесу прогнозування дуже важливе, для бізнесу важливе впровадження якихось речей та явищ, які можуть спростити життя людям. І наука – це якраз те, що може це запропонувати. Так сказати, потрібно слідкувати за науковими трендами, правильно? Так, потрібно слідкувати за тим, на якому етапі зараз знаходиться та чи інша галузь науки, ну, в залежності від того, який ви бізнес, вас
вас можуть цікавити там більше біотехнології чи якісь там квантові дослідження чи щось інше. І от в цьому напрямку бажано тримати руку на пульсі. Я завжди кажу, що бізнесменам для їхньої ж користі було б круто мати у складі там якусь певну експертну раду або хоча б одного консультанта, який би зміг трошечки реагувати, орієнтуватись в тому, що відбувається в світі. І найголовніше, нам дуже не вистачає перекладачів з мови бізнесу, мові науки і навпаки. І ще до цього мові медіа, щоб медіа також розуміли, про що мова. От мені завжди хочеться цю школу перекладачів таких створити. Але це також складний процес, тобто це не одна людина має робити. Я, знов-таки, намагаюся зі свого боку цим займатися, але розумію, що цього мало, і це має бути системніше, тому що, насправді, ми всі говоримо одні й ті самі речі, але просто різною мовою, і інколи через це виникає оцей місандестендінг, непорозуміння. А от тепер хочеться порозумітися з тим, що все ж таки, коли я нарешті висплюся. От розкажіть, будь ласка, що це за книга? Ви сказали, що це нестандартно, тобто, що треба спати 8 годин, а взагалі з чого складається ця книга і про що вона? Книга народилась як плід нашої співпраці з Нікою Бєльською. Вона консультантка зі сну, вона працює в Києві і працює в Лос-Анджелесі, бо живе і там, і там. І ми з нею обидві біологині. От я кандидатка наук в клітинній біології, вона аспірантка в генетиці. І ми давно в паралельному такому курсі розвиваємо тему гігієни сну, тему біологічної ритміки і так далі. От вона більше про механіку сну, про те, що робити навколо вашого ліжка для того, щоб ви якісно висипались. А я більше про ритміку, тобто про ті закономірності, які відбуваються в нашому організмі і які нас тримають у певному режимі або в когось не тримають. І я багато говорю про таке явище, як хронотипи, те, що в побуті називається совами і жайворонками, і ви завжди можете почути дві полярні думки. Ні, що, мовляв, є тільки сови жайворонки, інші кажуть, ай, це все маячня, потрібна тільки дисципліна і так далі. Насправді істина не там і не там. Насправді істина у тому, що хронотип – це такий складний біопсихосоціальний конструкт, тобто така штука, яка має певні вроджені моменти і певні набуті моменти. І хронотип – це те, що можна розташувати на такому собі спектрі або шкалі. Тобто це не сова, жайворонок, голуб. Це більш така тонка схема, де, наприклад, можна там від 1 до 10 розмістити таку шкалу, і там одиничка, двійочка, трійочка – це будуть там різні ранкові варіації жайворонків, якщо побутовою мовою, там 8, 9, 10 будуть вечірні варіації, а посередині буде так званий проміжний хронотип, якого в популяції найбільше. І отут одразу розставлю крапки над «і» у цьому дискусійному питанні про те, чи потрібна дисципліна чи ні. Так, дисципліна потрібна тим, хто знаходиться посередині цієї шкали, тобто дійсно більшості людей. Але люди, які знаходяться на крайніх точках, мають генетичні передумови до певного типу активності. Вау. Що це означає? Це означає, що якщо людина підривається о 5-й годині ранку з бажанням бігти марафон і розповісти всім, що вони лохи і не фоткають схід сонця, то знає, це буде все її життя, навіть у відпустці, де завгодно. І якщо вона прочитає «Магію ранку» якусь умовну, то вона скаже, боже, дивіться, класно, це про мене, от така ж людина, як я написала, це всім так треба. І якщо цю ж «Магію ранку» прочитає людина з проміжним хронотипом, в якої розхитаний режим, яка себе погано через це почуває, вона почне це робити, і вона скаже, вау, дивіться, як мені допомогла ця книжка, це так чудово, всім «Магію ранку». Але прийде туди 1% із тих людей, які знаходяться у вечірній частині шкали хронотипів, і скаже, слухайте, панове, не працює, мені тільки гірше. Ви пишете, що має вага йти кудись, а вона в мене додається. Ви пишете, що має настрій покращуватися, мені тільки гірше. А йому всі, це в тебе просто сили волі нема, ти не можеш взяти себе в руки, от іди з нашої спільноти свідомих людей. Але насправді от та людина, яка це умовно написала, вона не хвора і все в неї нормально з силою волі, але вона може належати до того справжнього пізнього хронотипу, в якого на клітинному рівні трошки по-іншому йде біологічний годинник, і яка навіть, якщо дуже буде хотіти вставати о 5-й ранку, вона тільки гірше собі зробить. І їй потрібно знайти такий режим, де вона зможе, наприклад, лягати о півночі,
спати свої 7-9 годин, в залежності від індивідуальних особливостей, там прокидатись о 8-9, це також ранок, не треба цього шовінізму, що ранок – це тільки 5 ранку, 9 – це також ранок, і вона себе прекрасно почуватиме. Більше того, деякі там популярні люди починають говорити, от ви бачили наукову статтю, там написано, сови помирають раніше. І дійсно, є такі статті, сови помирають раніше. І ці люди, які це кажуть, вони кажуть, значить, що треба зробити? Ну, логіка. Типу, треба совам стати жайворонками. Але це найгірше, що можна сказати. Бо це якраз вони того і помирають раніше, що вони живуть у так званому постійному соціальному джетлазі. Що таке джетлаг звичайний, в принципі, я думаю, багато хто чув, знає, якщо ми кудись летимо, там далеко в Нью-Йорк який-небудь, то в нас біологічний годинник трошечки починає дивуватись тому, що відбувається. Соціальний джетлаг – це коли наш біологічний годинник дивується тому, що відбувається буквально щодня. І, наприклад, ви встаєте на роботу о 5 ранку, а потім на вихідних ви спите до 12, ви робите 7 годин відмінність, і за цей час ви могли б кудись полетіти в іншу країну, далеку причому. І ось цей хронічний соціальний джетлаг, тобто джетлаг без перельотів, призводить до того, що організм дійсно швидше зношується, старішає, починаються різні метаболічні проблеми і так далі. Тому тут рецепт дуже такий гнучкий. Рецепт, умовно кажучи, ідеального режиму дня для тих людей, які належать до проміжної частини хронотипів, і ще раз кажу, їх дійсно більшість у популяції. Їм потрібно налагодити дійсно свій режим таким чином, щоб вони до 12-ї, там, де навіть до 11-ї десь лягали, дійсно спали так, як треба там до 7-ї і так далі. А от ту маленьку частинку справжніх вечірніх хронотипів треба трошки лишити в спокої і дати їм насолоджуватись гнучким графіком, якимось фрілансом і так далі. Дозволяти приходити в офіс, наприклад, пізніше, тому що вони тоді будуть почуватися краще. І навіть цього року Financial Times, тобто це не наукове видання, це бізнесове видання, був великий такий розворот, на якому були коментарі науковців і були коментарі бізнесменів про те, наскільки важливо враховувати оці тонкощі хронотипів під час встановлення якихось спільних рішень, під час організації зібрань, такого компанії. Такого раніше взагалі ніколи не було на робочих місцях. Так, так, але от потрошку еволюціонуємо, потрошки розбираємося з собою. В 2017 році Нобелівську премію, до речі, було вручено саме за дослідження циркадних, тобто добових ритмів у наших клітинах. Слухайте, вас можна слухати просто безкінечно, тому що інформації... Я вас зараз слухаю і думаю, тобто ось цей режим, який ми самі собі створюємо, він не важливий? Чи... Він важливий, але він має бути скоординований із нашими біологічними ритмами. Тобто вам потрібно, грубо кажучи, от як ми в цій книжці даємо, зрозуміти, до якого хронотипу ви належите. Тобто це трошки складніший процес, ніж просто здати аналіз, вам там скажуть. Нема одного такого аналізу. Це не такий простий процес, що ви там відповіли на 5 питань, який я сьогодні кактус, і вам теж відповіли. Тобто тут треба попрацювати над собою, тут треба кілька тижнів послідкувати за деякими своїми звичками, за деякими своїми особливостями. Тобто от ми тут це все покроково розписали, і от щойно ви розумієте, де ви знаходитесь на шкалі хронотипів, ви можете для себе обрати плюс-мінус оптимальний режим. Маленький спойлер, якщо ви належите до найкрайніших точок хронотипу, то ви, скоріш за все, і без книжки знаєте. Тому що якщо людина підривається щодня о 5-й ранку, то важко це не помітити, і вона прекрасно буде з цим жити. Так само, як і людина, яка вже все перепробувала і не може заснути до опівночі. Це вона також помітить. Але є люди, які трошечки плутаються у цьому всьому, і от вони найбільше якраз і збивають усім розуміння цієї ситуації, бо вони кажуть, а та я і так працював. Оце колись я працював в нічні зміни, от тепер я працюю в ранкові зміни, мене все влаштовує, а ті, хто так не може, вони просто якісь не такі. От з цим треба боротися, і треба більше давати розуміння того, що все дуже індивідуально. Пані Ольго, а скажіть, ось ми розібрали ось хронотипи, дуже цікаво, до речі, знаєте, і собі хочеться розібратися, але ось, можливо, вийде загально для всіх сказати,
сказати, що зробити просто зараз, аби спати краще. У вас є такий певний розділ, і чи можемо ми дати зараз пораду глядачам? Ну, якраз в цьому розділі в нас там низка питань, на які треба відповісти і поставити, умовно кажучи, галочки так чи ні, і тоді зрозуміти, що потрібно змінити. Але мій такий топ легких лайфхаків, це, знов-таки, зараз не вдаючись в подробиці, тому не лякайтесь, якщо що. Перше, потрібно готуватись до сну ще в день, тобто від того, як ми оточуємо себе світлом в день, залежить те, як вироблятиметься гормон мелатонін ввечері і, відповідно, як ми спатимемо. Зранку нас має оточувати яскраве таке синє-біле світло, ну, тобто от таке, як нас тут зараз. Прокидаємося навіть, має тоді вже бути світло. Має бути світло, так. Потім протягом дня воно має бути плюс-мінус на рівні, і ввечері, тут головний момент, ввечері ви маєте перейти в такий режим освітлення навколо себе, як при заході сонця. Тобто всі роблять ці фоточки, всі знають. Там одразу все стає жовто-гаряче, рожеве, таке якесь дуже тьмяніше, тепліше. От таким має бути ваше світлове оточення ввечері. Тобто за 3-4 години до сну навколо не має бути яскравого освітлення. Має бути все таке трошки тьмяніше і довшої довжини хвилі. Потім друге важливе правило – це те, що вночі має бути темно. Повністю темно, причому тут важливий момент, ви можете сказати, а мені не заважає світло. І є такі люди, яким дійсно механічно воно не заважає. Але біологічний годинничок все це бачить в лапках, і тут навіть не дуже в лапках, тому що ті клітини, які сприймають ступінь освітлення, вони в наших очах працюють навіть при заплющених очах. Ух ти. Тобто ми закрили очі, ми не бачимо кольорів, фактур, форм, нічого не бачимо, але про світлову обстановку наш мозок все одно має інформацію. І це означає, що навіть якщо ви спите, і ви умовно в цю ніч виспались, хоча на вас світив якийсь прожектор, ваш мозок в цей день, грубо кажучи, не відмітив, де доба закінчилась, де доба почалась. Тобто нам дуже для цієї циклічності потрібно отримувати сигнал про темну і про світлу частину доби. Тому це важливо. Отже, освітлення протягом доби різне, різний градієнт, відсутність освітлення вночі. Потім третє таке важливе правило називається ліжко для сну та сексу, тільки для речей на літеру С. Тому що якщо ми приносимо... Яка формула. Да, щойно ми приносимо в ліжко щось інше, там їжу, ну я не кажу про якісь періодичні там сніданки в ліжко. Роботу. Якщо ми це все приносимо в ліжко, то наш мозок, який дуже любить асоціації, він у нас лінивий, він кругом бачить якісь суперзв'язки, і наш мозок тоді починає втрачати оцей зв'язок, що ліжко – це місце, де ви спите і займаєтесь коханням, і більше нічого не робите. А якщо ви його збиваєте, то він починає, а я не знаю, чого я сюди прийшов, чому я тут лежу. Тобто і... працювати в ліжку взагалі не можна. Не бажано. Вау. Краще навіть в людей, в яких обмежені житлові можливості, хоча б там, наприклад, от ви лежали під ковдрочкою, там на білизні якісь. Якщо ви хочете тут же працювати, просто застеліть ліжко, пересядьте якимсь іншим боком, для того, щоб мозок не створював цю асоціацію. Трішки його дурити. Так. І ще один важливий пункт – це свіже повітря. Тобто багато хто пам'ятає з дитинства цю формулу, що вночі має бути прохолодніше, там включають кондиціонер, але забувають про те, що має бути ще й заміна того повітря, яке ми видихаємо, і збагачене СО2, на те повітря, яке збагачене киснем. Тому мало просто на кондиціонері кнопочку натиснути, потрібно дійсно провітрити. Я розумію, що про Київ говорити з нашим повітрям, з його якістю, або ще про східні якісь регіони, ще теж важко. Але в ідеалі це має бути свіже все-таки повітря. І це допомагає ідеально виспатися? Ну, ідеально, щоб щось було, то потрібно, щоб зійшлось зразу багато факторів. Тобто, одним світлом чи одним повітрям ви собі всі проблеми в житті не вирішите, але якщо ви звернете увагу на всі фактори і хоча б по кожному з них трошечки покращите ситуацію, наприклад, там, зміните лампочку в спальні, з білої на жовту, там почнете провітрювати перед сном, зрозумієте свій хронотип і трошечки сунете свою активність, то так можна маленькими кроками дійти до якоїсь стабільності, і ви в цій стабільності одразу відчуєте різницю між тим, що було і що стало. Ви будете себе краще почувати загалом, і ментально, і фізично пройдуть якісь метаболічні проблеми, які могли бути, знизяться ризики багатьох захворювань, навіть здатність захворіти на щось застудне теж буде нижче, ніж якщо ви весь час в такому недосипі. І тут ще хочу підкреслити одну річ.
така якась часткова одноразова депривація, тобто відсутність сну, там, не знаю, в новорічну ніч, чи щось ви святкували, чи там раз на місяць у вас робочий аврал. Тобто, якщо ви отак один-два рази не виспались абсолютно повністю, це не так страшно для вашого організму, якщо у вас є весь час оцей режим свій підібраний під хронотип і так далі, ніж якщо ви просто щодня от якось не дуже. Тобто, не досипати хронічно весь час, гірше, ніж один раз не виспатись, якщо ви нормально спите в інші дні. Пані Ольго, клас, інформація. Хочеться, знаєте, так вімкнути підкаст з вами і слухати. До речі, є підкаст «Наука як по маслу». А от для людей, які ще от після нашого інтерв'ю вирішили, хочу більше дізнаватися про науку. Які ви порадите ще, можливо, портали, підкасти послухати, щоб бути трішечки в темі? Да, на сьогодні більше значно людей, які цим займаються, ніж тоді, коли я починала, тому дуже радісно про це говорити. Так, в «Науці як по маслу» на громадському радіо у мене гості дуже різні, у нас там вже більше 90 випусків, тобто 90 людей, 90 цікавих науковців у мене були в гостях, тобто слухати, не переслухати. Вони всі дуже різні, про різні теми, і фізики, і лірики, от не люблю це, як ми з цього почали, але вони там всі є. От, є класний YouTube-канал «Клятий раціоналіст», Артем Албул його веде, він також є ведучим нашого проєкту «Нобілітет», і я у Артема часто буваю в гостях і теж його консультую з якихось питань, тому дружимо. «Довкола ботаніка» – це якщо комусь цікаві штуки про ботаніку і не тільки. Плюс радість, що от у нас є тепер видавництво «Віхола», яке видало за останній рік якусь неймовірну кількість наук поп-літератури. І наша книжка там, і дуже багато інших, і в медичному напрямку, і про птахів, і про скелети, і про рослини, і про тварин, про все, що завгодно, про хімію. Тобто можна просто заходити на сайт «Віхоли» і там все це шукати. Ну і насправді зараз Фейсбук, як би це дивно не звучало, це не найкраще джерело, там можна підписатись, не знаю, на Антона Синенка, який дайджести робить про всіх, на мене можна підписатись, Ольга Маслова латинськими літерами. Так, можна долучатись до тих спільнот «Моя наука», MyScience.ua, до, знов-таки, мого проєкту «Нобілітет», до проєкту «Наукрум», до проєкту «Наукуємо», який виріс в YouTube-канал, хоча починався із наукових пікніків буквально на вулиці, і я там теж тоді виступала, а тепер я з ними в їхньому YouTube-форматі. Тому зараз при бажанні українського наукпопу дійсно можна знайти багато. Ольга, ми вам ще раз дякуємо, розуміємо, що не дарма ви кандидатка біологічних наук, тому що все абсолютно доступно. Надіюся, що ваш підкаст такий ж самий доступний. Я нагадаю, що у нас була в гостях Ольга Маслова. Ось така, будь ласка, книжечка «Коли я нарешті висплюся», купуйте і дізнавайтеся, як гарно можна виспатися. А ми ще раз дякуємо за те, що ви переглянули це відео, і ми і надалі будемо готувати для вас хорошу та цікаву інформацію. І також нагадаємо вам, що обов'язково не забувайте залишати свої вподобайки, дарити нам свої серденька і, звісно, пишіть коментарі. А ми зустрінемося з вами з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут».